Це раритетний інструмент, на якому ще студент консерваторії, фаготист Олег Михайлюта награвав свої перші мелодії. Ті ж імпровізовані студії, тепер Харківського національного університету мистецтв, відомий хіп-хопер фагот ділиться своїми спогадами про те, як познайомився з Олександром Сидоренко. Ти поставив якийсь трек, тоді вони називалися «Танець на площаді Конго». Вот, и с флейточкой играли, это все очень было у них там красиво. Ну вот я послушал, сказал, да, прикольные ребята. Хлопці кажуть в один голос, академічна музична освіта дала їм колосальне підґрунтя для створення власних пісень. І коли у викладача фагота Гарі Абаджана з'явилась ідея поєднати хіп-хоп з класичним симфонічним оркестром, у фронтменів танка на Майдані Конго заперечень не було. Михайлюта, а ти не думав вот о такой ідеї? Ну я одразу розвертаюсь до хлопців в автобусі, говорю: а хлопці, а ми ж думали про таку ідею. І замутилося, закрутилося. Вот эта новая форма как-то привлечь внимание к оркестру симфоническому. Вот, это тоже не так просто. И потом мне показалось тогда, и вот я убедился, что я был прав. Что вот симфонический оркестр добавляется к группе Олега. Він обогатить його. Готувалися до спільного виступу артисти цілий рік. Кажуть, що в Україні аналогічних проєктів ще не було. Вокалісти дуже хвилюються, адже вперше намагатимуться поєднати музику вулиць і академічні музичні інструменти. Во-первых, я боюсь. Вот. А во-вторых, да, не надо. Нет, я очень волнуюсь и боюсь, потому что это большая ответственность, огромная ответственность играть с оркестром. И так далее. А во-вторых, я чувствую, что все фактически краеугольные такие базисные мечты, если иметь время в запасе, они сбываются. До концерту ще два дні, тож є час для репетицій. Музиканти кажуть, всього буде 18 композицій. Будуть і старі хіти, і абсолютно нові пісні. Репертуар для самих виконавців дуже несподіваний. Якщо взяти і попитатися вычислить процентное соотношение песен, которые мы обычно играем в цивильных концертах, в гражданских, вот, то я думаю, что процентов 15-20 будет только того, что мы обычно играем. Очень необычная программа, очень неожиданно, если... Наталья Белокудря, Юрій Васильєв, агентство телевидения новости.